Упав солдат в бою нерівнім, натрав на стелені мости, та поклялися друзі вірні до перемоги з ним брити. І так прийшли о тій годині, коли настав кінець війни, він розписався у Берліні своїм багнетом на стіні. Коли ж додому повертали, звільнивши од напруги світ, до праці вірні друзі стали, а він підвівся на граніт. Підвівсь і став як образ слави о тих, що ніч перемогли, щоб діти вільної держави рівнятися на них могли.